Яскраві барви від самобутнього закарпатського митця. У виставковому залі обласного музею імені Йосипа Бокшая відбулося відкриття авторської виставки Володимира Павлишина. 70 картин представив заслужений художник України. І хоч фактично виставка є ювілейною до 60-річчя автора, сам митець про вік не думає. Важливіше творити та ловити натхнення. Живописні твори зроблені і представлені на виставці протягом трьох років, останніх трьох років. Виставка присвячена, в першу чергу, відношенню стану людини, оточуючого середовища, то, що я бачу, відчуваю і відтворюю в цих картинах. Це тут як відкриваєш свою душу, обов'язково треба критику почути. Деколи і хороші речі говорять, приємні, але митець для того і має відтворювати це, і бачити, по-своєму бачити. Категорія творів, вона показує через кольорову гаму, призму, відношення, бачення всесвіту. Понад 50 років знайомства та творчої дружби. Владислав Габда – ще один іменитий закарпатський художник. Підкреслює унікальність творчості Володимира Павлишина, його живописно-експресивну техніку та сучасний підхід до зображення світу, що нас оточує. Сміливі рішення говорити про важливі проблеми сьогодення. З нашої плеяди він один з самих активних. Професія художника – це одна із тих, яка дає можливість чоловіку бути вічно молодим. Володя розвивається, дуже розвивається. Мені подобається, що він не зупинився, як у нас кажуть, що от знайшов себе, і тепер він уже спізнаваний. Це взагалі-то не хорошо. Хорошо, коли чоловік йде в ногу з мистецтвом, старається, бачить. Тут є совершенно нові роботи. І такі глибокі творчі пошуки ставлять перед собою великі проблеми, які не так легко і рішими, але те, що ми перед собою ставимо, це дуже добре. Живопис Володимира Павлишина здебільшого є асоціативним, і кожен розуміє цю творчість по-своєму. Художник прекрасно володіє кольором, улюбленим є аквамарин. А уяву митця полонила природа та жінка. На виставці він представив полотна, написані акриловими та олійними фарбами. Виставка дуже цікава, дуже багато. В принципі, я дивлюся, художник за дуже короткий проміжок часу намалював багато великих таких епічних полотен. Це величезний успіх мати таку творчу силу, стільки натхнення. Полотна багатозначні, вони абстрактні. Це не класичний закарпатський живопис із річкою і деревами, які хитаються. І я думаю, що в принципі, в кожній картині можна побачити щось таке, чого навіть художник туди не закладав. Так? Тобто сприйняття залежить від тебе. Він малює, як дихає. Так відгукується про творчість Володимира його дружина, художниця Наталія Сіма-Павлишин. І хоч у подружжя різний стиль живопису, разом вони складають потужну гаму закарпатської школи. Він істинний художник, неподільний, ні його не можна повторити, його це нереально, цю творчість повторити. Ні він нікого ніколи не повторює, ніхто на нього не може вплинути, ніхто на нього не може дивити. Він робить тільки те, що відчуває, тільки те, що хоче, тільки те, що йде з нього там ізнутрі глибоко-глибоко, і зв'язок із небом. Ми не уподоблюємося один одному, але ми створюємо одне ціле. Тут вибух емоцій, вибух кольору, і я за це його дуже люблю. Володимир Павлишин – один із найпрацьовитіших художників краю. Є учасником художніх виставок як в Україні, так і за кордоном. Його роботи знаходяться у музеях України та Словаччини, приватних колекціях Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Чехії, Словаччини, Канади та США. Переглянути авторську виставку у музеї імені Бокшая в Ужгороді можна до 8 березня 2020 року.